Ну що, продовжуємо такий наш невеликий, скажімо, тестовий такий музичний огляд нашої української фірми, яка виготовляє палички для ксилофонів, марін, не тільки, ну, інструмент. Ми вже розглядали їх, кожну із цих, скажімо, моделей. Зараз ми подивимося з вами, як кожна з цих моделей буде вести в різних, скажімо, таких постановочках ігри чотирма палками, і як вони будуть себе вести в басу, посередині і зверху нашого інструмента. І ми з вами пограємо окремо лівою рукою, окремо правою і в місце. Поїхали! Використовую допоміжні такі тони, півтони і тони, так? Щоб показати, як у нас гарно іде, скажімо, керування одною чи другою паличкою. Такі у нас постановочки. І такі постановочки. Така вправа для розминки. Також палички себе показують дуже гарно.